Росія сьогодні має надати Україні дані про захоплення українських моряків. Відповідним рішенням Москву до цього зобов'язав Європейський суд з прав людини. Про це повідомив Петро Порошенко на форумі, присвяченому 70-річчю від ухвалення Генасамблеєю ООН загальної декларації з прав людини. Президент наголосив, уже понад 4 роки Росія знущається над українцями та нехтує правами людей і в анексованому Криму, і на окупованих територіях Донбасу. Спочатку збройної агресії Російської Федерації проти України, за даними Організації Об'єднаних Націй, 10 тисяч людей було вбито. Понад 23 тисячі зазнали поранення. Численні випадки умисних вбивств, позасудових страт, викрадення і кидання людей у підвали або утримання їх просто в нелюдських умовах російських в'язниць. Україна і надалі продовжуватиме робити все можливе для якнайшвидшого повернення в Україну усіх заручників з окупованого Донбасу і з незаконно анексованого Криму. Політичних в'язнів, які утримуються незаконно в російських тюрмах. І ще раз, користуючись нагодою, закликаю всі правозахисні організації, уряди, міжнародні організації працювати спільно задля досягнення саме цієї мети.